за роки незалежності Україна втрачає драматично свій науковий потенціал і поглиблюється відтік наукових кадрів. Проте сьогодні українці, працюючи за кордоном, працюють і над створенням андронного колайдера, і графена, працюють в командах нобелівських лауреатів. І зараз нам дуже важливо цей науковий потенціал українців зосередити для розвитку України. Я хочу нагадати, що сьогодні минає рівно рік, як ми підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом. І коли відбулася водночас ратифікація в Європейському і Українському парламенті цієї угоди. Так от, в цій угоді є спеціальні статті, пов'язані з нашими зобов'язаннями щодо входження до європейського дослідницького простору. І зараз даний закон, а я хочу привернути увагу, що є велика інтрига, бо крім закону, який внесений Кабінетом міністрів, є ще три альтернативні законопроекти. Цей закон повинен зараз відповідати основним вимогам європейського дослідницького простору, а саме принцип бюджетної прозорості, чесної конкуренції, максимальної відкритості ринку праці для всіх дослідників, академічної мобільності, сприяти обігу і передачі наукової інформації. Основне, що ми повинні демонополізувати нашу науку. Законопроекти пропонують нову систему управління наукою, Національну наукову раду, Національний науковий фонд з залученням провідних науковців світу. Таким чином, сьогодні буде надзвичайно цікаве і, я думаю, напружене обговорення щодо того, який саме законопроєктів буде взятий за основу і яким шляхом далі буде розвиватися українська наука.